Что-то нет. Ну, все, хорошо. Пане Юрію, я прошу вашої доповіді. Дякую. Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення щодо змін до програми «Турбота» на 2017 рік. Я хочу звернути вашу увагу, що проект рішення програми «Турбота», фінансування програми «Турбота» в 2017 році збільшує її обсяг на цей рік до 1 мільярда 404 мільйонів гривень, що на 20% більше порівняно з 2016 роком та на 50% більше, ніж було, ну, фактично 50% більше, ніж було заплановано, коли ми приймали програму «Турбота». Основні видатки збільшення програми «Турбота», які планується понести, припадають фактично на учасників антитерористичної операції та членів їх родин. Так, з 2,5 до 5 тисяч гривень, тобто удвічі, збільшується одноразова матеріальна допомога учасникам антитерористичної операції. Членам сімей загиблих учасників антитерористичної операції одноразова матеріальна допомога збільшується в 10 разів – з 2,5 до 25 тисяч гривень. До 50 тисяч гривень збільшується компенсація за встановлення надгробків. Окрім того, збільшується, суттєво збільшуються кошти на закупівлі засобів гігієни, в тому числі вперше за всю історію Києва виділяються по програмі «Турбота» кошти для закупівлі памперсів та гігієнічних пелюшок для дітей з інвалідністю. Так само повертається Київ до виготовлення складних ортопедичних устілок для дітей. Планується виготовити понад 18,4 тисяч одиниць. Збільшується розмір надання матеріальної допомоги на часткову компенсацію членам сімей загиблих учасників антитерористичної операції, про це вже звучало. Майже втричі збільшується кількість дітей, хворих на дитячий церебральний параліч, у зв'язку з неодноразовими зверненнями до профільної комісії. В минулому році Київська міська рада, дякуючи вам, знайшла можливість оздоровити 117 таких родин. В найближчому році, тобто в цьому році, планується кількість родин довести до 328 родин. Хочу звернути увагу депутатів, за рахунок державного бюджету ми щороку маємо можливість, мали можливість оздоровлювати 4 таких родини. Київський бюджет довів цю цифру до 328. Окрім того, бюджет враховує необхідність встановлення приладів обліку холодної та гарячої води вразливим верствам населення на суму 10 мільйонів гривень. Виконавцем цієї програми є Департамент житлово-комунальної інфраструктури. Окрім того, за рахунок певних економій коштів, ми економимо певні кошти на виплати одноразової матеріальної допомоги до визначних та святкових дат, а також вперше в Києві вводиться таке розуміння, як соціальне замовлення та оплата соціальних послуг. Тобто держава буде закуповувати той вид соціальних послуг, який сама надає неефективно. Закуповувати кошти планується, закуповувати цю послугу планується для 100 сімей киян. Фактично, це є основні моменти. Окрім того, є редакційна правка розробника програми. В текстовій частині, це для мікрофону кажу, пунктів 5.1 та 5.2, прошу змінити дату з 1 квітня 2017 року на 1 грудня 2017 року. Це пов'язано з тим, що Ощадбанк не встиг перевипустити картку киянина для всіх мешканців Києва. На сьогоднішній момент перевипущено тільки трішки більше 500 тисяч.
при потребі більше 800 тисяч гривень. За даними Київського метрополітену, щоденно за допомогою саме посвідчення на картки кияни проходить 50 тисяч людей. Тому з тим, щоб не допустити соціального напруження, прошу внести ще додаткову редакційну правку, помінявши 1 квітня на 1 грудня 2017 року. Власне, доповідь я закінчив, готовий відповідати на запитання. Дякую, пане Юрію, за вашу доповідь. Будь ласка, записались до обговорення Олег Петровець, готується Алла Шлапак. Колеги, повертаючись до того питання, скільки ми вже років намагаємося всіляко підтримувати атошників, і, зокрема, цієї програми, нарешті можна, в принципі, сказати, що ми робимо реально хороший крок і переспрямовуємо кошти саме профіциту бюджет. В даному випадку кожен атошник повинен розуміти, і сім'я його, що профіцит, той хороший профіцит, який ми випрацьовуємо на місцевому рівні, на міському рівні, він є показовий для українських міст. І ці кошти не розтрачуються даремно, а звертається переважна увага саме на ці речі. Тому я хочу закликати колег не просто підтримати, а й далі працювати над цими питаннями, щоб наступного коригування ми ще збільшили цю матеріальну допомогу. І ще в кілька разів. Дякую. Дякую, пане Олеже. Будь ласка, Алла Шлапак. Готується Володимир Бондаренко. Юрій Володимирович, у мене запитання уточнююче, тому що проєкт рішення не дає відповідь на запитання, що стосовно соціального замовлення, де, за яке ми з вами вже багато років боролися, і нарешті ми бачимо перші цифри в столичному бюджеті. Скажіть, будь ласка, які саме 5 видів соціальних послуг визначені як такі, що неефективно надаються державою і відповідно будуть передані на виконання громадським організаціям? Хто визначає потребу населення в цих соціальних послуг, чи проводилось дослідження, чи на підставі чого визначався цей перелік соціальних послуг? В цілому, звичайно, проєкт рішення заслуговує на підтримку, просто те, що стосується соціального замовлення, ми з вами усвідомлюємо, що по суті ми експериментуємо, і в результаті цього експерименту ми вчимося, і ми розуміємо, що будуть як помилки, так і недоліки, але дуже важливо правильно зараз зробити цей старт, перший крок. Дякую. Можна, да? Алло Васильовна, я вкрай вдячен за такий фаховий, влучний коментар. Ми справді будемо намагатися зараз вчитися. Я фахово, як і ви, можу стверджувати, незважаючи на те, що задекларовано в законодавстві України, це вперше на теренах України буде введена спроба реально запровадити закупівлю соціальної послуги, соціальне замовлення. Безумовно, я не можу хизуватися тим, що ми зробили глибоке соціальне дослідження. Було зроблено опитування за допомогою територіальних центрів. Були опитані соціально вразливі категорії, а також ми провели опитування серед громадських організацій. Були визначені наступні напрямки. Соціальна допомога сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю. В тому числі та в першу чергу з розумовою відсталістю або синдромом Дауна. Соціальна допомога спрямована на деінституалізацію дитячих навчальних закладів інтернатного типу. Тобто заходи спрямовані на повернення дітей з будинків-інтернатів до родин. Соціальна допомога дітям, які потрапили до сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Соціальна допомога дітям, випускникам інтернатних закладів, які не можуть отримати житло. І п'ятий пункт – це соціальна допомога одиноким, малозабезпеченим верствам населення. Тобто основні 5 напрямків я перерахував. Безумовно, ми розуміємо, що це крапля в морі. Кошти, які на це передбачені, імовірніше за все, їх не вистачить для того, щоб охопити весь Київ. Тобто це будуть проведені, як ви влучно сказали, це буде проведений точковий експеримент, на підставі якого, я сподіваюся, ще можливо в цьому році, але імовірніше за все в наступному році ми зможемо цю програму зробити в повному обсязі, залучивши сюди не тільки Турбота, а й соціальне партнерство, фактично перебудувавши соціальне партнерство, щоб воно так само працювало на соціальне замовлення. Дякую за запитання. Дякую. Будь ласка, Володимир Бондаренко. Готується Олег Левей. Дякую. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Прошу від фракції.
Шановний пане Юрію, спочатку, щоб ви не боялися, що ми не проголосуємо. Ми проголосуємо за цю програму, але я хочу дати декілька порад, які, я думаю, ви сприймете толерантно. Є категорії громадян України, які потребують нашої з вами допомоги. І це, перш за все, люди, які вражені такими хворобами, як глухота, сліпота, церебральний параліч, там необхідність протезування суглобів кульшових і таке інше. Ми повинні десь, якщо в цій програмі не все охопимо, провести громадські слухання, де визначитися, кого ми підтримуємо, в якій мірі. Там є від громадян певні пропозиції по окремим форам, які є індивідуальними. Їх на Київ може менше десятка, але вони помирають на наших очах. Тому хотілося б, щоб це була така програма, яка передбачає ці категорії найважливіші. В якій мірі ми можемо надати фінансову допомогу, це вже кожен рік буде різне, тому що різні будуть параметри бюджету. Але не варто концентрувати все на таких людей, як от недавно там ми бачили Петра Цибенка, який там представляв тільки комуністичну частину ветеранів і вважається, що це вся робота до того зводиться. Я думаю, треба допомогти хворим, немічним людям, які без нас не виживуть. Тому, будь ласка, врахуйте ці обставини при розробці подальших проєктів, а за дану програму ми будемо голосувати. Дякую. Будь ласка, пане Юрію. Дуже слушно, Володимир Дмитрович, з вашого дозволу, можливо, я не маю на це можливості, можливо, ви зараз попросите головуючого, скажімо, дати протокольне доручення передбачити. Розумієте, департамент соціальної політики не має права провести те, що ви кажете, глибинне дослідження тих моментів, які категорії, які верстви киян є найбільш вразливими і найбільше потребують нашої допомоги. Ми з вами можемо до нескінченності дискутувати на цю тему, але відповідь може дати тільки глибоке аналітичне дослідження. Ресурсів для цього департамент немає. Ми, як могли, зробили це, але це не фахово. Тому якби нам передбачити, нам чи інституту міста, передбачити кошти для того, щоб визначити ці моменти, це було би супер. Що стосується вашої точки зору по ветеранів і Цибенко, ми взагалі зараз з ветеранськими організаціями напрацьовуємо механізм відходу від терміну ветеранські організації і переходу до терміну ради старішин. Можливо, це буде правильно. Дозвольте, Бондаренко від фракції. Володимир Бондаренко, я просто в рамках того терміну, який відведений, прозвучала цілком слушна пропозиція, щоб ви дали доручення протокольне опрацювати з управлінням соціального захисту, з управлінням охорони здоров'я, з іншими структурами, які займаються якраз тими специфічними, в тому числі з громадськими організаціями, перелік тих хвороб, тих недугів, якими ми повинні опікуватися в місті Києві. От я прошу дати таке доручення, тоді пан Юрій зможе надати нам більш повний і толерантний документ. Дякую, який ми підтримуємо. Дякую, Володимире Дмитровичу. Враховуючи згоду суб'єкта подання, даю відповідне протокольне доручення зробити даний перелік. Будь ласка, Олег Галевей, готується Андрій Странніков. Олег Галевей, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Звичайно, програма «Турбота» потрібна місту Києву. Ті зміни, які ми вносимо, вони покращують життя киян і покращують життя як і воїнів Афганістану, так і учасників АТО. Але дуже хочеться звернутися до департаменту соціальної політики з таким питанням, щоб все ж таки ви зменшили свої бюрократичні механізми, які в вашому департаменті. Тому що у нас є непоодинокі, ще раз повторю, непоодинокі звернення від мешканців Києва, від учасників АТО, що їх замордовують, скажу таким словом, бюрократичні механізми. А тим більше вражає те, що є звернення, коли губляться просто їхні документи. Будь ласка, департамент соціальної політики, дуже вам просимо звернути на це увагу. І все ж таки ті послуги, які ми зараз надаємо, зараз програми «Турботу», доходили до киян, доходили до малозабезпечених. Дозвольте завершити. Пан Головей співдоповідачем може бути з цього питання. Будь ласка. Все ж таки, щоб ці послуги доходили до тих людей, для яких ми тут всією Київською радою приймаємо. Тому що дійсно люди цього потребують, враховуючи ту соціальну напругу, ту соціальну ситуацію, яка зараз знаходиться не тільки в місті Києві, але й в цілій нашій країні. Дякую за увагу.
Дякую, Олег Іванович. Дякую, Олеже Івановичу. Я в першу чергу хочу подякувати всій комісії, всім кожному особисто членами комісії, оскільки ви, як можете, допомагаєте і сприяєте тому, щоб департамент не відчував себе відірваним від людей. Я сподіваюся, ми і в подальшому будемо разом просувати цю послугу і знімати ті бюрократичні перепони, які можемо зняти, не забираючи тих бюрократичних запобіжників, які необхідні, щоб не було зловживань. Дякую, Олег Іванович. Дякую, пане Юрію. Колеги, в нас записані Странніков Андрій Миколайович, Стружук Вадим Петрович. Надаємо їм слово. Прошу більше депутатів не записуватись до виступу. Будемо переходити до голосування. Андрій Миколайович, будь ласка. Дякую, Володимир Володимирович. Я, власне, хотів і до цього закликати, оскільки сьогоднішнє наше бурхливе ранкове засідання, спілкування з воїнами АТО в цій сесійній залі, воно довело іще раз нас переконало в тому, що ми, як депутати, як представники Київської міської громади і просто як мирні люди, повинні робити все для того, щоб ті люди, які захищають нашу незалежність, ті люди, які захищають наш спокій в цьому місті, вони, повернувшись до мирного життя, мали якнайкращі умови. Тому якраз ось цей проект рішення – це і є приклад того, що ми можемо зробити для наших воїнів АТО, на, скажімо, забезпечення яких в основному і направлений цей проект рішення. Тому є пропозиція перейти до голосування і дружньо, так само, як ми голосували за попереднє рішення, проголосувати за це. Дякую. Дякую, колеги. Ніхто не записаний більше до виступу. Ставлю на голосування зазначений проект рішення з редакційною правкою, яку запропонував сам суб'єкт подання. Колеги, прошу визначатись. За 81, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую, колеги. Дякую, пане Юрію. Шановні колеги, наступний проект рішення, який нами був включений до порядку денного як невідкладний, про передачу обслуговуючому кооперативу «Братиславський» земельних ділянок для гаражного будівництва на вулиці Братиславській, 34А та 38А в Деснянському районі міста Києва. Олександр Григорович, прошу вашої доповіді з цього приводу. Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, до вашої уваги проєкт рішення справа Д-7926, а саме про передачу обслуговуючого кооперативу «Братиславський» земельних ділянок для гаражного будівництва на вулиці Братиславській, 34А, 38А у Деснянському районі міста Києва. Про що йде мова? Мова йде про те, що та земельна ділянка, де зараз знаходиться кооператив «Братиславський», треба перенести на іншу земельну ділянку, яка також вказана в детальному плані території, для того, щоб на земельні ділянки можна було вже починати роботи по будівництву будинку для сімей, які будуть переселені туди з будинку Мілютенка, так званого будинку вбивці. Зазначений проект рішення пройшов постійну комісію з питань містобудування, архітектури та землекористування. Всі депутати знають цю справу, знають про те, що для цих людей ми розробляли і ДПТ, і так само про перенесення і цього ж гаражного кооперативу, і стоянок. Тому прошу всіх колег підтримати зазначений проект рішення. Якщо є запитання, є люди, вони в кулуарах. Якщо треба надати їм слово для доповіді, то теж прошу поставити на голосування, якщо депутатів якісь будуть запитання. Але я вважаю, що всі повністю вже знають про цей будинок вбивці, і прошу всіх підтримати і не заговорювати зазначене питання. Дякую. Колеги, дійсно є представники громади в кулуарах, але є пропозиція пана Міщенка голосувати його без обговорення. Чи наполягає хтось на обговоренні? Ніхто не наполягає, колеги, ставлю зазначений проект рішення на голосування. Прошу визначатись. За
За 60, проти 0, утрималось 14. Рішення не прийняте. Міщенко, будь ласка, яка пропозиція? Шановні колеги, я прошу пробачення. Я чую, що там не спрацювала карточка і все інше, але ще раз прошу поставити значний проект рішення на голосування. І всіх колег прошу дуже відповідально і уважно віднестись до підтримки зазначеного проекту. Дякую. Колеги, я ставлю пропозицію пана Міщенка на голосування щодо повернення до розгляду зазначеного проекту рішення. Прошу визначатись. За 74, проти 0, утрималось 11, рішення прийнято. Колеги, чи наполягає хтось на повторній доповіді цього проекту рішення? Ніхто не наполягає. На обговоренні чи є наполягання? Немає. Ставлю на голосування, визначаємось, колеги. За 77, проти 0, утрималось 13. Рішення прийнято. Колеги, будь ласка, до слова записаний Гусовський Сергій Михайлович. Шановні колеги, прошу повернутися до розгляду і фактично до голосування щодо проекту рішення про звернення Київської міської ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Президента України. Дякую. Шановні колеги, є пропозиція пана Гусовського повернутися до розгляду 17 пункту порядку денного, також зважаючи на те, що стосується даного питання, хочу зачитати заяву, які надійшли до президії, а саме від пана Макарова, який просить доручити технічній службі здійснити перевірку технічної справності пульту електронної системи для голосування, оскільки сьогодні 16 березня 2017 року при голосуванні за пункт 17 порядку денного в мене не спрацювала картка для голосування. Прошу технічні служби виконати це прохання. Також є заява від пана Васильчука, де він просить одним пунктом провести повторне голосування, а воно сумісне з проханням, яке пан Сергій запропонував, а також зарахувати мій голос за проект рішення про звернення Київської міської ради до президента України та Кабінету міністрів України. Дякую, колеги, за ваші заяви. Колеги, я ставлю на голосування пропозицію пана Гусовського щодо повернення до розгляду пункту 17. Прошу визначатись. За 47, проти 1, утрималось 17, рішення не прийняте. Колеги, рухаємось далі. Наступний пункт, навіть не пункт порядку денного, і це не проект рішення, це питання щодо розгляду депутатських запитів. Шановні колеги, питання щодо розгляду депутатських запитів. Отже, надійшли депутатські запити, внесені депутатами Київської міської ради на пленарне засідання Київської міської ради 16.03. Депутатський запит від Антоненка Леоніда Васильовича, директора департаменту комунальної власності міста Києва, виконавчого органу Київської міської ради Гудзю, щодо реєстрації прав власності на приміщення дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів. Цілий ряд запитів від Балицької Ольги Станіславівни, а саме директору департаменту комунальної власності Гудзю щодо забезпечення дошкільними навчальними закладами та школами мікрорайону Воздвиженка, заступнику голови Київської міської державної адміністрації Спасібку щодо можливого початку будівництва на вулиці Гоголівській, 32 в Шевченківському районі, директору департаменту міського благоустрою та збереження природнього середовища Фіщуку щодо можливого початку будівництва на вулиці Гоголівській, 32 в Шевченківському районі, навчальнику Шевченківського
УП ГУ НП України в місті Києві приступі щодо будівельних робіт на вулиці Січових Стрільців, 59. Директору департаменту містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської ради Свістунову щодо будівельних робіт на вулиці Січових Стрільців, 59. Також директору департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції в місті Києві Горобченко щодо будівельних робіт на вулиці Ревуцького, 40. Також директору департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції в місті Києві Горобченко щодо будівництва на вулиці Бульварно-Кудрявській, 15А, вулиця Олеся Гончара, 38Б та вулиця Олеся Гончара, 48/2. Також директору департаменту транспортної інфраструктури виконавчого органу Київської міської ради Майзелю щодо можливості створення пішохідної зони в урочищі Гончарі-Кожум'яки. Також директору департаменту культури виконавчого органу Київської міської ради Поповій щодо незадовільного стану пам'ятки архітектури. Також голові Шевченківської районної в місті Києві державної адміністрації щодо вжиття претензійно-позовних заходів, оскарження факту закриття контрольної картки на тимчасове порушення благоустрою номер 141-001-42-ШВ. Від Бохняка Володимира Ярославовича, голови Київської міської державної адміністрації Кличку щодо самовільного використання земельної ділянки з обліковим номером 90-292-064 в Дарницькому районі. Колеги, від Бродського Олександра Яковича, першому заступнику голови Київської міської державної адміністрації Плісу щодо освітлення проїзду та дворової території садиби будинку номер 3 на вулиці Академіка Грекова в Шевченківському районі. Від Буділова Михайла Михайловича, голові Київської міської державної адміністрації Кличку щодо розгляду звернення мешканців будинку номер 38 на вулиці Братиславській. Також від пана Буділова, голови Київської міської державної адміністрації Кличку щодо розгляду звернення мешканців будинку номер 44 на вулиці Мілютенка. Від пана Вадима Васильчука цілий ряд запитів Київському міському голові Кличку щодо законності розміщення паркувального майданчика на вулиці Райдужній, 37 в Дніпровському районі. Також Київському міському голові Кличку щодо відновлення проїзду між будинками номер 23 та номер 25 на бульварі Перова в Дніпровському районі. Також Київському міському голові Кличку щодо надання інформації, необхідної для виконання завдань, покладених на тимчасову контрольну комісію з питань перевірки діяльності автозаправних станцій, в тому числі газових, нафтосховищ, терміналів на території міста Києва. Від Гончарова Володимира, Київському міському голові Віталію Кличку, щодо вирішення проблем, обумовлених будівництвом ЖК «Зарічний» в Дарницькому районі. Також Київському міському голові Віталію Кличку, щодо незадовільного стану організації руху пасажирського транспорту в Дарницькому районі. Від Діденка Ярослава Олександровича, директору КП «Київдорсервіс» Чернію, щодо розриву двох суцільних смуг на проїжджій частині на Кловському узвозі та встановлення лежачого поліцейського на перехресті вулиці Гусовського та вулиці Панаса Мирного. Від Картавого Івана запит ВО голови Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації Крохмалюку щодо відновлення роботи бюветних комплексів. Від Святослава Кутняка, голові Київської міської державної адміністрації Віталію Кличку щодо включення будинку номер 16 на вулиці Печенійській в Шевченківському районі в проект програми капітального ремонту на 2016-17 роки. Також голові Київської міської державної адміністрації Віталію Кличку щодо порушення правил функціонування паркувального майданчика та самовільного захоплення земельної ділянки біля будинку номер 103 на вулиці Січових Стрільців в Шевченківському районі. Також генеральному директору ПАТ «Київенерго» пану Фоменку щодо незадовільного постачання гарячої води в будинок номер 6А на вулиці Мурашка в Шевченківському районі та проведення перерахунку за неналежно надані послуги. Від Ігоря Мірошніченка два запита. Перший – директору департаменту з питань державного архітектурного будівельного контролю міста Києва, а також прокурору міста Києва Говді щодо незаконного будівництва на вулиці Теодора Драйзера, 40 у Деснянському районі. Наступний запит прокурору Київської місцевої прокуратури номер 7 Прокудіну щодо незаконного будівництва на вулиці Стеценка, 30 в Подільському районі. Наступний ряд запитів від Дениса Москаля Київському міському голові Віталію Кличку щодо надання результатів діагностики КП «Плесо», а також генеральному директору ПАТ «Київенерго» Фоменку щодо заміни зовнішніх циркуляційних мереж в житловому будинку номер 27 на вулиці Якуба Коласа.
Від Ігоря Опачого два запита. Перший київському міському голові Кличку щодо капітального ремонту та освітлення підземного пішохідного переходу на вулиці Братиславській, 14, в Деснянському районі. Наступний київському міському голові Кличку щодо виділення безоплатного місця для паркування інваліду другої групи. Від Павлика Віталія Андрійовича два запити. Київському міському голові Кличку щодо вжиття належних заходів з капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення у сквері біля житлового будинку номер 180/21 на Харківському шосе у Дарницькому районі. Також київському міському голові Кличку щодо вирішення питання безоплатної передачі з державної та комунальної власності будівлі дошкільного навчального закладу номер 331 на вулиці Дніпродержинській, 110 у Дарницькому районі. Ще чуть-чуть. Також від Пензенек Олесі Олександрівни, голові Київської міської державної адміністрації Кличку, щодо порушення норм чинного законодавства при проведенні ярмарки в Голосіївському районі. Також від Пензенек Олесі Олександрівни, щодо порушення організації та проведення осінніх соціальних ярмарків до голови Київської міської державної адміністрації Кличка та голови Голосіївської районної місті Києві державної адміністрації. Від Поживанова Олександра Михайловича, голови Київської міської державної адміністрації Кличку, щодо ініціювання судового розгляду стосовно оскарження приватизації об'єкта комунальної власності на вулиці Прирічній, 9 в Оболонському районі. Від Свириденко Ганни Вікторівни та Кочур Марини Анатоліївни, київському міському голові Кличку, щодо перейменування бібліотеки для дітей імені Григорія Сковороди Центральної бібліотечної системи в Оболонському районі, бібліотеку імені Олени Пчілки. Від Сторожука Вадима Павловича, начальнику КП шляхового експлуатаційного управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Подільського району Хмарському щодо приведення в належний стан дорожнього покриття на проспекті Свободи біля зупинки наземного транспорту. Від Солиги Юрія Анатолійовича, директора департаменту транспортної інфраструктури Майзелю щодо невиконання в 2016 році робіт з відновлення дорожньої розмітки в мікрорайоні Нова Дарниця в Дарницькому районі. Від Тесленка Павла Петровича, київському міському голові Віталію Кличку, щодо термінового проведення обстеження дерев'яного перекриття та ремонту даху середньої загальноосвітньої школи номер 11 в Дніпровському районі. Від Томасяна Вагана Роботовича, голові Київської міської державної адміністрації Віталію Кличку, щодо вжиття заходів реагування по результатах проведеної перевірки відносно діяльності дитячо-юнацької спортивної школи номер 17 у Святошинському районі. Від Турця Владислава Володимировича, київському міському голові Кличку, щодо пошкодження асфальтного покриття у пущі Водиці в Оболонському районі. Від Ялового Володимира Борисовича, київському міському голові Віталію Кличку, щодо нежитлових приміщень у будинках номер 7А та 7Б на вулиці Невській в Шевченківському районі. Також від Ялового Володимира Борисовича, київському міському голові Віталію Кличку, щодо порушення правил розміщення тимчасової споруди ФОП «Талько» між будинками 34 та 36 на вулиці Данила Щербаківського в Шевченківському районі. Колеги, я бачу, що є необхідність оголосити перерву для проведення погоджувальної ради. Є пропозиція проголосувати питання щодо підтримки депутатських запитів. Це наші з вами запити. Після чого, якщо є вимога від голів двох фракцій, я оголошу на вашу вимогу перерву. Є згода на такий? Голосуємо запити, тоді я надам слово головам обох фракцій з питань причини оголошення перерви. Колеги, ставлю на голосування питання щодо підтримки депутатських запитів. Чи є необхідність у колег? Є бажання зупинитись на якихось запитах окремо? Колеги, я не бачу, чи є наполягання? Немає? Ставлю на голосування питання щодо підтримки депутатських запитів. Прошу визначатись. За 60, проти 0, утрималось 0. Рішення процедурне, тому воно прийнято, колеги, з чим я вас і вітаю. Колеги, я хочу довести до вашого відома, що є наполягання від керівників двох фракцій щодо оголошення перерви в пленарному засіданні. Згідно регламенту мають право на вимогу двох фракцій, головуючий зобов'язаний оголосити перерву.
З цього приводу надам слово з приводу пояснення причин оголошення перерви. Надам слово Бондаренку Володимиру Дмитровичу. Дякую. Шановні друзі, ми з вами знаходимося в залі, в якому, ну, по ідеї, не повинно було би бути людей, які борються за щось гірше для України. Тут ми зустріли велику групу представників тих військ або тих організацій, які представляють Національну гвардію, можливо, навіть міліцію, яка сьогодні в Східному регіоні боронить Україну. Вони прийшли з одним питанням. Чому і так продовжується вже не перший рік, іде ота торгівля, яку ми всі знаємо, її називає хтось на крові, хтось взагалі не задоволений, що таке явище є. Війна реально йде. Тому ми сьогодні надіялися, що в цій залі буде проголосовано питання про звернення до Верховної Ради. Це звернення повинно було дати підґрунтя для розгляду, нормального розгляду в Верховній Раді. Не сталося цього. Столична наша з вами зала не підтримала чомусь це явище. Ну, хтось каже, була однозначна команда і хтось не підтримав. Я не хочу на це звертати увагу. Можливо, не розібрались. Тому ми сьогодні дві фракції, «Батьківщина» і «Самопоміч», просимо оголосити перерву до завтрашнього дня, щоб подумали ми всі разом, для того, щоб прийняти, на наш погляд, правильне рішення. І ви самі переконайтеся, що воно було правильне. Президент його підтримав на РНБО і в своїх висловлюваннях. Тому, можливо, вчора надійшла команда, яка, ну, як мінімум, розбігається з оприлюдненою позицією. Таким чином, завтра ми можемо приступити до роботи, нормально голосувати всі питання, які нас хвилюють по місту Києву, але питання про звернення до Верховної Ради, про яке ви знаєте, треба нам з вами випустити в світ і тим самим задекларувати нашу позицію. Прошу Володимира Володимировича оголосити перерву для того, щоб ми всі разом подумали над цим питанням. Дякую. Будь ласка, Сергій Михайлович. Шановні колеги, такі рішення, як звернення до президента України, Кабінету міністрів і Верховної Ради, вони мають консолідовувати суспільство. І депутати мають демонструвати приклад консолідації. Сьогодні в Київраді консолідація відсутня. Проте звучать якраз слова, що комусь хтось дав команду, що в когось діє якась дивна дисципліна. Я сподіваюся, що в обставинах, коли країна перебуває у війні, головний чинник для прийняття рішень будь-якою відповідальною особою є совість і сумління, а не якісь команди згори. Тут нема рабів. Ну, ми, принаймні, так думаємо. На Погоджувальній раді ми зараз зможемо уточнити, коли саме можна продовжити засідання. Я, зокрема, хотів би сказати, що по такому питанню важливо також знати персональну точку зору міського голови. Бо це людина, яка очолює адміністрацію в столиці нашої держави. Тому сподіваюся, що Київрада ще не втратила шанс, щоб продемонструвати суспільству про те, що це є якісний орган місцевого самоврядування, а не збіговисько для вирішення локальних земельних питань. Дякую. Дякую, пане Сергію. Я оголошую перерву на 30 хвилин на вимогу двох фракцій, як це передбачає регламент. Хочу прокоментувати ваші виступи, Володимир Дмитрович. Я не вірю в те, що будь-хто з депутатів Київської міської ради, які би не були слухи, що комусь поступають команди і працює телефонне право, мені не поступає команд. Я не вірю в те, що поступають зі Львова команди пану Сергію. Я не вірю в те, що вам поступають команди, і ви приймаєте рішення не в інтересах Києва, а в інтересах якихось командирів. Колеги, перерва 30 хвилин. Через 30 хвилин прошу всіх бути в залі. Дякую.